ЄС визнав прагнення України до європейського шляху. Саміт Східного партнерства в Ризі скінчився шаблонними заявами про наміри. Лідери країн Євросоюзу визнають за учасниками Східного партнерства, а це за Грузію, Україною та Молдовою, їхній європейський вибір. Безвізового режиму Київ не отримав. Щодо відкритих кордонів, то до кінця року Україна має виконати всі умови ЄС. Єврокомісія має це підтвердити. Так що вільно мандрувати Європою ми зможемо не раніше 16-го року. Натомість Європа нам виділить іще 1 800 000 000 євро допомоги. Це найбільша сума, яку Єврокомісія будь-коли виділяла країні не члену Євросоюзу. В обмін на це Україна вже традиційно пообіцяла реформи, боротьбу з корупцією та економічне зростання. Кожен кредитний договір, який ми підписуємо, передбачає реформи, що є частиною антикорупційних зусиль. На сьогодні ми зосередилися на судових переслідуваннях, на курсі боротьби з корупцією. Ми зосередилися на так званій деолігархізації та вирівнюванні ігрового поля. Ми справді працюємо в цих трьох царинах в Україні. І це набір кожного пакету реформ, який ми розглядаємо.